Чи не найбільше дісталося через гнів Зевса Таромському? Там живе наша Ольга Величко, яка після криги з неба майже не спала. Вона пустила нас до себе у двір і показала, якого лиха наробила негода. Давайте покажу наслідки апокаліпсису. Отут все лягло, квіти лягли, яблуки всі позбивані. Родині Величко непогода наробила справжній погром на подвір'ї. Градом вибило вікно та побило яблуню. Зламала зливу та залишила м'ятини на воротах гаражу. У цьому году тільки яблук на дереві молоденький, гілочки. І всі побиті. Урожай весь на полу. У дворі. Ну нічого, кролики будуть їсти. Пан Віктор розповідає, такого граду не бачив за все життя. Град, як перепелине яйцо, були більше, а це вже розтало, вже часов 10 пройшло. Під градовий обстріл попав і город. Тут негода побила помідори та зламала троянди, що тільки-но розпустилися. Помідори розбило, ось градом побиті. І вони ж ще не годні, нікуди не годні, нічого з ними не зробиш. А через три хати буревіз градом позривав та потрощив шифер. Дах можна відновити за день, але треба витратити чимало коштів, каже В'ячеслав. 10 хвилин вистачило, щоб наробити такого горя, людей позривали. Друг зателефонував мені ввечері, сказав, що піди подивись, що у мами сталося. 7 шиферин влетіло, вон валяються залишки. От. По городні зовсім все порозбивало. Помідори сині, перець, огірки у людей. Саме страшне, що у людей дуже сильно побило фасади. Навіть газоблоки посікло в новостроях. В'ячеслав ділиться. Під час бурі його автівка стояла просто неба. Її дивом не побило. Врятував виноград. То машина якраз в мене стояла за будівлею. Ну, думав, що поб'є, я бачив наслідки, що думаю, розіб'є автомобіль. Не розбила завдяки тому, що був навіс з винограду. Виноград весь проліг 100 міліметрів. Просто зверху ліг і спас. А ось в Італіні непогода пошкодила газон та зламала деревце. Найстрашніше – затопила задній двір. Воду вичерпували відрами декілька годин. Вечором вийшли з хати, тут все було усипано градом. Куча води по щиколотку, ми все вичерпували з відра, ну, відрами, виливали все на вулицю. Тут було все затоплено в рівень, ну, у нас огород вище, ніж хата, тому тут було все затоплено водою. Огороду немає, кабачки лежать просто без листя. Це була найстрашніша ніч, каже Віталіна. За 15 хвилин негоди натерпілася страху більше, ніж за півтори роки повномасштабної війни. Було дуже страшно, ніби в нас камнями закидували. У нас ще шифером перекритим металічним двір, то було дуже гучно. Ну, дитина, слава Богу, спала, не прокинулась. Через стихію Півторомського залишилась без світла. Подекуди є перебої зі зв'язком та інтернетом. Комунальники обіцяють полагодити до завтра. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».